Сьогодні близько 10-ї години ранку на вулиці Сеченова у Мукачеві сталася стрілянина. Свідки кажуть, чули кілька автоматних черг та вибухів. Перестрілка велася з автомобілів. Наразі на місці працюють експерти та поліція. Вже за кілька хвилин очевидці події почали публікувати відео перестрілки. На кадрах добре видно як самого нападника, так і одного із поранених. За попередньою інформацією, постраждали двоє чоловіків. 24-річний чоловік отримав кульове поранення у область тазу. Він знаходиться у реанімаційному відділенні у важкому стані. Іншого 40-річного учасника стрілянини, який отримав вогнепальне поранення у плече, прооперували. Подія сталася у житловій зоні Мукачева. За кілька метрів від місця інциденту розташований дошкільний навчальний заклад та тренажерний зал. Дуже багато пострілів, і, не знаю, взриви, гранат чи що там було. Це дуже обурлива ситуація. Ви не можете собі представити. Або діти на вулиці. У мене дитина якраз вийшла в магазин і йшов. Слава Богу, попалося, що якраз був у магазині в тому промежутку. Правоохоронці проводять першочергову перевірку, визначаються з правовою кваліфікацією злочину та встановлюють всі обставини інциденту. Сьогодні близько 9 години 50 хвилин на лінію 102 надійшло повідомлення про постріли, які було чути на вулиці Сеченова в місті Мукачево. На місці події працює слідчо-оперативна група, керівництво головного управління Нацполіції, експерти, криміналісти. Попередньо встановлено, що відбулася стрілянина між двома автомобілями, внаслідок чого є двоє потерпілих. Одразу після оприлюднення інформації міський голова Мукачева скликав термінову сесію, на якій підписав розпорядження про звернення до президента України щодо криміногенної ситуації у місті та діяльності правоохоронних органів по забезпеченню законності та правопорядку. За даним фактом прокуратура відкрила кримінальне провадження.